Нещодавно в центрі міста проводились земляні роботи КП «Водгео», пов'язані з заміною мереж водопостачання. По завершенню всі котловани просипали і ущільнили щебенево-піщаною сумішю, запевняють в комунальному підприємстві. Та перша злива показала слабкі місця. Тож вулицю Незалежності від центрального перехрестя перекрили для руху транспорту на декілька годин. За цей час, обіцяє керівник «Водгео», маленькі провалля ще раз засиплять асфальтною крихтою і вулицю зроблять проїзною. Так само зрізання асфальтного покриття та розриття дороги для проведення заміни мереж далося в знаки на прилеглій ділянці вулиці Соборної. Всі ями швидко наповнилися дощовою водою. Та якщо водіям просто треба пригальмовувати перед пішохідним переходом, то самим пішоходам доводиться шукати, так би мовити, де перейти і ноги не промочити. Ці незручності і перешкоди тимчасові та короткотривалі, запевнили нас у кабінетах міської влади. Перехожих і водіїв просять бути обачнішими та уважнішими на цій ділянці дороги. Повідомили, що вже за декілька днів на центральному перехресті продовжаться роботи з капітального ремонту дороги в рамках проєкту «Велике будівництво», що триває на трасі Н01 в межах Сміли.